Набридло витрачати купу часу на декларацію? Стомилися? Хочете спростити цей процес? Із Сотою створення декларації для підприємця буде легким та швидким? Увійдіть в Сота, вказавши лише номер телефону. Заповніть книгу обліку доходів та витрат. Натисніть кнопку «Заповнити декларацію». Підпишіть ЕЦП, заповнену декларацію та відправте до контролюючого органу. Готово! Із Сотою звітування стає простим. З усіх питань звертайтесь до будь-якої крамниці «Твій час» або за телефоном 044 206 7210.